У нас на місцях пройшли вибори, тепер обрані голови об'єднаних громад територіальних. Я мав зустріч минулого тижня з ними, піднімали дуже важливі питання. Вони переживають за бюджет наступного року, тому що, якщо не буде прийнятий бюджет, всі інші будуть фінансуватися по 1,12, а в 2015 році їх ще не було, тому це нагальне питання. По-перше, створити цю робочу групу і підтримую вашу пропозицію щодо наради за участі прем'єр-міністра, міністра фінансів та керівництва комітету стосовно напрацювання єдиного узгодженого проєкту податкової реформи, який ляже в основу бюджету 2016 року. Ми повинні це зробити в цьому році, для того, щоб всі громади могли попрацювати з проєктом бюджету і ми могли гідно його захистити в стінах парламенту.